8 із 21 виборця, що проживає у селі Свічна, голосують вдома. До них зі спеціальною скринкою їдуть представники виборчої дільниці. Колись у селі жило понад 200 людей, каже Катерина Чучвера. Жінка мешкає тут все життя. Раніше ходила сама на вибори. Тепер не може, то їде до неї зі скринькою. Чекає від виборів наступне. Саме більше миру і щоб вся Україна була нероздільна. Щоб добробут більший був у людей, щоб краще жилося. Станіслав Красний за свої 89 років не пропустив жодні вибори. Щоб було краще, щоб було більше грошей отримати пенсію. Таке діло. От додавали гроші, мені нічого не додали. 2000, що це? На 4 душі. 2000. Щоразу голосую. Ну нічого неправди нема. А тут в нас толку немає і не буде. Все. Його сусідка Олена Нечаюк молодша на 10 років. Каже, на вибори ходить щоразу, хоча вважає, що не варто. Сподівається, що в країні після виборів процвітатиме правосуддя. Я очікую, щоб було не мені добре, а он моїм дітям і онукам добре. Я надіюся, що буде добре. Загалом у списках виборчої дільниці номер 679 села Куденка, куди відноситься село Свічна, 172 виборці, 24 з яких голосують за місцем перебування, каже член виборчої дільниці Тетяна Кордонець. За її словами, вибори проходять спокійно. Транспортно буває, те саме доставляємо, і самі добираються, які можливості. Є такі люди прописані, але там не проживають, є такі на заробітки поїхали, порушень у нас немає ніяких. Зауважень не було. Вибори спокійно проходять. Хмельничанин Микола Харкун доглядає за старенькою мамою у селі Свічна. Щоб проголосувати, взяв відкрипний талон в обласному центрі, хоча до цього був не надто активним виборцем. Каже, сподівань багато. Якийсь порядок навели в цій державі, в селах цих навели, бо зараз стали ті кусти вже, що невозможно. Стопи хоча б поміняли, такого іначе я не знаю, що. Для держави щось друге, звісно, для нам стовпи, керниці, щоб поладили. Медицина, щоб була, бо вони обіцяють, Костянтин не знає, чи дострою там, чи зроблять. Щоб ближче було той рентген, який там послухав, давлення поміряв. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини.